цьому залі. Тут вже розглядали програму діяльності уряду, але мало хто навіть в цьому залі згадає прізвище, хто доповідав тоді програму дій уряду. Бо уряд зараз – це лише смоукскрін, димова завіса, яка має прикрити реального господаря, людину, яка несе повну відповідальність за ситуацію в країні, і прізвище цієї людини – Володимир Зеленський. Він є прем'єр-міністром, він є міністром економіки, міністром соціальної політики, він є міністром внутрішніх справ, і він є генеральним прокурором України. В травні минулого року наша команда передала країну з економічним зростанням 4,5% річних, з повною скарбницею грошей. І уже в грудні місяці вони створили комітет рятування промисловості від самих себе. За 8 місяців їм вистачило для того, щоб довести ситуацію до поточного стану. В цьому залі звучали самокритичні слова президента. Я їх цитую. Економіка брала розгін, спіткнулася і ризикує проїхатися обличчям по землі. Це слова Зеленського, коли розглядалася програма. Зараз економіка на землі. І щоб рятувати економіку, щоб рятувати робочі місця, щоб захистити людей, діяти треба негайно. Треба визначити галузі, які потребують найбільшої підтримки. Треба захистити малий та середній бізнес відтермінуванням сплати банківських відсотків, відтермінуванням сплати податків, припинити корупційні зловживання з ПДВ, припинити корупцію на митниці, припинити кризу в енергетиці, припинити розмови і починати нарешті діяти. Інвесторам потрібні не няні, інвесторам потрібні надійний захист і виконання зобов'язань держави. Треба негайно переглянути закон 1210, і якщо це основа вашої податкової політики, краще не робити нічого. Я наголошую і закликаю президента забезпечити формування професійного технократичного уряду. І звертаюся до керівництва Верховної Ради негайно видати нам підписні листи для збору підписів про недовіру цьому уряду. Експеримент з новими обличчями провалився. Україною управляти – це не є вечір гумору чи конкурс краси. Це є високоінтелектуальна і високофахова справа. Слава Україні!